Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська, як обіцяла. Зараз трішки детальніше проговоримо про приїзд Марка Рютте до Києва, про те, що нам він десь обіцяє, що проговорює. Ну, якщо встигнемо, поговоримо про те, як зараз Польща, я так бачу, активно готується до виборів президента і як питання України знову ж таки фігурує у цих виборах. Разом із нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Вчора новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав Київ. Він зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони провели спільну прес-конференцію. Що важливо, цей візит став першим. Візит до Києва, до України став першим для Марка Рютте на посаді генсека НАТО. От як ви вважаєте, наскільки це символічний крок та важливий сигнал як для України, так, власне, і для самого НАТО, і для Росії? Ну, по-перше, НАТО не може не бути дотичним до українських процесів, і так візит Рютте до України – це абсолютно очікувана історія. Оскільки Рютте під час своєї вступу на свою посаду першою чергою говорив про необхідність саме допомоги Україні. І візит є розцінюю дійсно, правда, символічним, і швидше за все він був для того, аби продемонструвати, що Альянс і далі буде допомагати Україні. І заяви про те, що Україна вступатиме до НАТО, це загалом історія про те, що рух до України до НАТО буде забезпечуватися, а втім шляхи його вступу поки що мало зрозумілими є для нас в тому числі. Справа в тому, що напередодні того, як Марк Рютте вступив на посаду, з дуже цікавою заявою виступив Єнс Столтенберг, який сказав, що сьогодні НАТО розглядає можливості вступу України до Альянсу, але не всіма частинами. Тому мені, чесно кажучи, цікаво було б розуміти, та і всім нам, яка тут позиція загалом Рютте, і чи він буде просувати цей же самий наратив серед країн-членів НАТО, оскільки говорить про те, що Україна сьогодні ближче до НАТО, аніж ніколи. Це дуже цікава така була його заява. І зважаючи на те, що у Financial Times буквально два дні тому було опубліковано дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що Джозеф Байден на завершення своєї каденції може змінити своє рішення щодо нашого членства, то варто нам було б, звісно, розуміти, що має зараз на увазі керівництво НАТО і керівництво країни. Так, будь ласка. Так, просто тут справді ж ми розуміємо, що від генерального секретаря залежить далеко не уся політика НАТО, і Альянс ухвалює будь-яке рішення лише шляхом голосування, в якому беруть участь представники кожної країни-члени. І тут ми чуємо про те, ну, заяву пана Рютте, що дозвіл використовувати далекобійну зброю по цілях у Росії будуть обговорювати на Рамштайні. Знаємо, що він відбудеться 12 жовтня, там буде в тому числі і президент Байден, і от новий генсек НАТО, він наголошує, що питання обмежень на удари – це не питання НАТО, але кожна країна Альянсу ухвалює власне рішення. Ну, тобто, умовно кажучи, він каже, окей, дивіться, НАТО не проти, ви маєте право бити по території Росії, тому що це війна, ви маєте право захищатися, ви маєте право роззброювати ворога. НАТО дає добро, але нехай кожен вирішує сам. От, що це за заява така? Я знову ж таки повертаюся до того, що говорив, тому що Рютте за своєю суттю він дуже потужний комунікаційщик. Треба зважити, що його досвід роботи на посаді прем'єр-міністра впродовж 14 років, він вартий вивчення того, наскільки він майстерно вміє шукати контакти між учасниками багатьох політичних партій і процесів, які часто густо, ну, скажімо так, є полярними, і, залишаючись при владі, ухвалювати позитивні рішення в тому ж у згаданому мною контексті для Нідерландів. Тому що дискусія стосовно того, коли ж Нідерланди почнуть втрачати на оборонку 2% свого ВВП, вона досягла практично успіху лише на завершенні каденції. Хоча це було предметом серйозних розмов, в тому числі і Рютте, і з Дональдом Трампом, ще в 2018 році на брюссельському саміті НАТО. Що стосується зброї, нашого членства, дійсно, на перший погляд може видаватися, що Рютте, ну, воно так і є, не впливає на процеси, але це не зовсім так.
Якщо він буде задавати відповідну тональність у самому альянсі про те, що необхідно робити для того, щоб Україна встояла і не просто встояла, і перемогла, то безумовно усі рішення будуть просуватися швидше. І навіть я вбачаю особисто, що призначення його очільником альянсу було пов'язане з необхідністю забезпечення тривалості євроатлантичної співпраці у випадку, якщо на посаду прийде Трамп. А в нього доволі непогано виходить знаходити контакти і з Трампом, і з іншими політиками в усій Європі. Він, направду, дуже професійний і в цьому сенсі. І тому, навіть що стосується і нашого членства, і надання зброї, то, звісно, що я покладаюсь багато в чому і на генсек альянсу. Зверніть увагу, що Єнс Столтенберг впродовж дуже тривалого періоду перебування на посаді, звісно, воно обумовлено тим, що, ну, продовження його перебування, що і почалося широкомасштабне вторгнення, не було практичної можливості його поміняти, скажімо, на правду. Але тут у мене, я ж наголошую на цьому, що поки що риторичне запитання, наскільки буде послідовним у своїх діях Марк Рютте в питанні продовження політики, яку оголосив на завершенні каденції генсек. Рютте ж не сказав нічого нового на рахунок зброї, друзі, давайте скажемо відверто, тому що Столтенберг говорив те саме. Тобто у генсека НАТО є позиція, вона нібито сьогодні співпадає з позицією його попередника, що це дуже важливо. Тобто, ну, не керівник НАТО, бо це не зовсім буде правильно сказано, а керівник виконавчого комітету цього альянсу. Він все ж таки може чим далі, тим більше і голосніше говорити про те, що рішення мають бути швидшими. Політика альянсу, вона дуже в великій мірі визначається, ну, хоча б давайте задаємо Мюнхенську безпекову конференцію. Вона ж за великим рахунком не має повноважень ухвалювати якісь директивні документи, обов'язкові до виконання усіма її учасниками. Це зібрання, яке обговорює проблематику. Тому візит до України – це супер. Далі, говорити про те, що на Рамштайні будуть ухвалювати рішення стосовно надання зброї України – це теж добре, але ми розуміємо, що рішення залежиться дійсно не від Рютте. І воно ухвалено було дещо раніше. Тому я поки що вбачаю дійсно в цій історії багато символізму, але, звісно, покладаюся на те, що от новий очільник, він буде задавати дискурс у Європі. Це дуже важливо. І ще один нюанс, який хотів би зараз задати для наших глядачів, нагадати. Я більш ніж переконаний, що багато хто чув вже і знає про те, що на завершення каденції своєї вже інший чиновник Європейського Союзу, але який також нам дуже важливий в контексті обговорюваної теми, а саме Жозеп Борель, він сказав, що Європейський Союз рухається плавно до своєї стратегічної автономізації створення європейського війська. А що це означає? Що на сьогодні Європейський Союз, усвідомлюючи інфантильність НАТО в питанні ухвалення стратегічних рішень для безпеки Європи, непоквапливість щодо спільних дій у протистоянні різним викликам конвенційного характеру і, наприклад, тих же самих кібератак, то сьогодні Європейський Союз вже дійшов до тої межі, коли він розуміє про необхідність створення якогось власного безпекового альянсу. А на завершення своєї каденції Єнс Столтенберг зробив дуже критичну заяву по відношенню до такої ініціативи ЄС і сказав, що, ну, це не зовсім правильно створювати паралельну структуру НАТО у Європі. Але якщо НАТО має купу вад, про які ми зараз з вами говоримо, а направду так і є. І навіть от сьогодні була зроблена заява від Пентагону про те, що НАТО не буде збивати повітряні цілі у повітряному просторі України, бо такий спосіб вона може бути втягнута у війну, то само собою напрошується запитання, а скільки ще буде тривати оця їхня інфантильність, скільки ми ще будемо терпіти те, що нас збивають, і скільки ще буде група країн Східної Європи, от саме Східної Європи, наголошую, це країни Балтії, Польща, Румунія і інші, споглядати за тим, коли ж НАТО ухвалить якесь конструктивне рішення, яке б, ну, гарантувало безпеку цим країнам. Його немає. Тому я покладаю зараз, ну, великі сподівання, що Рютте в цій частині, розуміючи загрози, які є, бо нагадую, Нідерланди, країна, яку очолював Рютте, вони входять і до такого блоку, які називаються сили спеціального експедиційні сили спеціального реагування, ну так приблизно зараз точно можливо не скажу, які були створені Британією із країн Північної Європи як відповідь на виклик тієї агресії, яку Росія розпочала ще в 2014 році. Цей союз був створений у 2015-му. І це теж нібито паралельна структура НАТО, але такі ініціативи і інші тримур'я можна називати багато. Вони в Європі виникають не просто так, вони виникають тому, що євроатлантична співпраця, попри те, що вона за багато років, починаючи з 49-го року, показала багато своїх переваг, але що стосується безпеки в Європі, ну, вона далеко, вам так скажу, обережно не дотягує. Тому завдання Рютте сьогодні або
зробити так, щоб НАТО було зрозумілим для країн Східної Європи, для України, і зробити все, аби, якщо цього не станеться, то тоді не заважати процесу створення європейських військ і перетворення Європейського Союзу у військово-політичний блок, де Україна буде повноправним членом. Ну, принаймні, так я бачу його місію нині. А, власне, давайте я уточню, а ось... Його мета зробити НАТО зрозумілим, так, але, можливо, його мета все ж таки не розхитувати ситуацію. Та ми пам'ятаємо, от ви справді наголосили на тому, що із Трампом він не боїться того, та що Трамп може стати президентом, він знайде з ним спільну мову. Ми пам'ятаємо, що проти його кандидатури виступали і Туреччина, і Угорщина, але він із ними знайшов спільну мову, і вони за нього проголосували. Він став генсеком. Так, можливо, його мета основна, окей, він робить заяви, але його мета просто балансувати і не розхитувати ось цей альянс. Можливо, він якраз і розуміє його слабкість і хоче просто все тримати, як воно є. Я розділяю з вами ваші міркування і застереження. Мені складно на них відповісти. Я там відразу фактично другого дня після того, як Рюте вступив на посаду, готував для свого каналу відео з назвою «Таємна місія Рюте». Тому що ми не знаємо реальну місію. Ну так, звісно, зважаючи на те, що головним його лобістом на цю посаду був чинний президент Сполучених Штатів Америки, то можна робити припущення про те, що основним його завданням буде збереження євроатлантичної співпраці. Але я наголошую на тому, що багато лідерів країн Європи, Європейського Союзу, останнім часом роблять заяви, які не йдуть, не є в одній канві із такою позицією НАТО, яка нині. Тому для Рюте однозначно варто розуміти, які небезпеки для Європи. Він це розуміє. Тому я зараз доволі, не те, що обережно, але малюю сценарії різні. А що буде, яким буде Рюте насправді на посаді генсека? Ми подивимося. Я хочу проговорити про ще одну посаду, за яку буде вести боротьбу Польща, еліта, та політична еліта Польщі наступного року. У них відбудуться вибори президента. І один із претендентів на це місце, принаймні так його описують в польських ЗМІ, це глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. І ось він знову підняв тему Волинської трагедії. Він прокоментував в ефірі Польського радіо конфлікти з президентом України під час їхньої зустрічі у вересні, про які писали ЗМІ. Він наголосив, що під час переговорів в Києві отримав запевнення, що питання ексгумації жертв Волинської трагедії вирішать, а коли ведуча перепитала, чи справді дійшло до конфлікту між ним та Зеленським, він сказав, що я можу поставити питання Руба, подивимося по їхніх вчинках. На уточнювальне запитання, все ж таки, був чи не був конфлікт, про який ми з вами також говорили, Сікорський відповів, що подивимося по їхнім вчинкам. Тут, пане Валерію, я розумію, що питання України знову фігурує у виборах чергової європейської держави. Питання Волинської трагедії, воно проговорювалося усіма президентами, усіма прем'єрами Польщі, усіма політиками. І на цій темі, як не дивно, виїжджав ПІС, а зараз ми бачимо, будуть десь виїжджати і демократичні сили Польщі, тому що, видно, очевидно, зрозуміло, що це одне з тих питань, на якому можна набрати собі бали або перетягти той чи інший електорат. Але ось тут питання, наскільки це для нас на часі? І якщо Польща країна, яка справді нам одна із перших допомогла, там було багато наших біженців, вона лобіювала і продовжує лобіювати наші інтереси в Європі, то чому вони не можуть, чи вони справді не можуть зрозуміти, що нам зараз це не на часі? Тим більше, що ми ж не кажемо, що ми з цим нічого робити не будемо. Ми будемо з цим робити, просто не прям зараз. Ми готові йти на примирення, ми вже казали, прощення просимо, але десь, напевно, не на часі. От вони цього справді не розуміють, чи вони намагаються, так політично дрифтувати просто, щоб набрати собі бали? Ми справедливо обурені там політикою Польщі по відношенню до нас, але обурені тому, що ми розглядаємо польську політику через призму України. Польська політика – це про Польщу, друзі. Українська – про Україну. Поляки будуть використовувати будь-який привід, як і будь-яка інша країна, для того, щоб посилити свою країну, а політики будуть використовувати Україну для того, щоб здобути собі політичних дивідендів. Це прописна істина, яку нам треба яснити і з цим працювати.
Справа в тому, що дійсно, що стосується саме от історичної такої суперечки із поляками, яка у нас триває з початку незалежності, ми просто забуваємо цю всю історію, і свого часу ми ще за президента Кучми дали добро на ексгумацію тіла Волинської трагедії. Був дуже непростий час, пов'язаний з знищенням пам'ятника УПА в Польщі, коли був накладений мораторій на ексгумацію тіл. А потім він був відновлений знову ж таки Зеленським відразу після приходу його на пост президента. Про це ми забуваємо говорити. Я не бачу фактично коментарів від високопосадовців з приводу того, що мораторію немає. Ви можете робити запити. Але був би я нещирим, я би сказав, що все так просто, тому що бюрократична процедура, яку мають пройти поляки, добиваючись виконання свого запиту, в Україні, ну, вона вкрай складна. Український інститут національної пам'яті буквально два дні тому зробив відповідну заяву, що він готовий розглядати такі запити на ексгумацію і проводити її. І з польської сторони ми отримали відповідний позитивний фідбек. Але це лише нині, за останні кілька днів. У мене тоді риторичне запитання, чому впродовж такого тривалого часу Україна не розглядала такі запити, які надходили і, можливо, скажу так обережно, не так швидко реагувала на них, як того хотіла польська сторона, що, ймовірно, і породило ці суперечки. І зрозуміло, що для нас це погано, оскільки поляки нам багато допомагали, але, знову ж таки, дуже багато але, умовностей. Коли Польща приймає українських біженців, по-перше, українські біженці дуже серйозно підтримують польську економіку, тут взаємовигідна ситуація, треба бути щирим. І коли Польща нам передає до України військову зброю і обладнання, вона отримує мільярдні компенсації з європейського бюджету, бюджету Європейського Союзу. Те саме стосується і біженців. І поляки за ці гроші змогли оновити свій військовий арсенал, закупити доволі величезну кількість танків, системи протиповітряної оборони і таке далі. Тому там не зовсім безкоштовна допомога, і це треба розуміти. І поляки зацікавлені були в тому, щоб нам допомагати і з цієї причини в тому числі. Але повертаючись до питання протистояння, то зрозуміло для всіх уже, ми неодноразово проговорили ці теми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» із моїми колегами, то дійшли висновку дійсно, що Сікорський сьогодні бачить себе на посаді кандидата на посаду президента, в статусі в цьому, перепрошую, на виборах, які відбудуться в 25-му році. І зважаючи на те, що питання Волинської трагедії дуже чутливе і, як би то не звучало цинічно, але легке для будь-якого політика, який хоче досягнути найвищих вершин для ведення своєї політичної агітації, ну, звісно, він буде це використовувати. І те, що Сікорський фактично підтвердив наявні скандали з Зеленським, пов'язано в тому числі з багатьма моментами, і не варто тут забувати і протистояння з поляками минулого року, що стосується сільськогосподарської продукції, протистояння буде тривати і далі. Все це вказує на те, що кожна країна в умовах війни чи не в умовах війни буде відстоювати власні інтереси. І нам треба з цим працювати. Не накручувати, знаєте, скандал, там, підіймати його вище, а працювати саме з цим. Намагатися бути максимально прагматичними, але відстоювати власні цінності. Тому що, тут є загроза загубити їх. Поки що на даному етапі ситуація якось рухається. Влада країни бачить її таким чином. Втім, наголошую вкотре. Для України це не катастрофа. Абсолютно. Ми повинні дійсно, скажу так, примітивно, можливо, торгуватися з поляками, якщо ми говоримо про в їхньому розумінні встановлення якоїсь історичної справедливості, то ми повинні розуміти, що ми отримуємо взамін. Бо говорити про те, що вони там прийняли біженців наших, це справедливо, це правильно. І те, що передали нам зброю, то я наголошую, що вони це зробили не безкоштовно. Так. Пане Валерію, я дякую вам. Ну, очевидно, що це питання справді буде ще поставати, хоча, ну, здавалося б, вже давним-давно все вирішено і один одного попросили пробачення, але, на жаль, політична кон'юнктура вона така. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.